Мир до Ізраїля, мешканця Єрусалиму. Ісая і Орел. Мойсеєва пісня і слова. Як орел жре над своїми малятами, крила свої простягає, бере їх на крила і носить їх. Так сам Господь Бог вів його, і там з ним не було зовсім ніякого чужого Бога. Слава Богу. Є такі в радянській історії в школі пісня. Орлята вчаться літати. Шум прибоя, небо голубеє. Треба побоятися Бога, віддати славу йому. Побійтеся Бога, віддати славу йому. Орлята ті, що... Орлят, мовою, я кажу. Тому що от такі от межі дітьми нема віри. Він закриє обличчя від них, побачив, який буде їхній кінець. Зараз пісні Мойсея це служить. Алілуя, алілуя, ці три прапори. Авшенет Госпітал, мексиканський, канадський і USA. А тут ці три. Три. 6. З них 4 американських. 4 звіра є. Об'явлені. Перший подібно лева, другого теляти, третє мало обличчя людини, четвертий кричучий орел. Не мають вони спокою ні день, ні вночі. Є таке. Коротше, свят, коли Бог служить, які будуть, є, які має прийти. Це вже так, деякі слова. Так будьте святі, бо Бог святий. Алілуя, алілуя, амінь, амінь.